що, шановні, до студії «Ранку з культурою» уже завітали президент Національної федерації кунг-фу України пані Людмила Солодиліна та президент Європейської федерації кунг-фу Микола Матулевський. Доброго ранку. Доброго. Рада вас бачити. Сьогодні ми взагалі почали програму з дня народження Брюса Лі, який також був представником бойових мистецтв. І переходимо плавно до кунг-фу, вашої, власне, вже теми. Перш за все, мене цікавить, де зародилося кунг-фу. Оце місце народження, де воно справді було? Китай, Індія, багато якихось даних є. Ну, Китай – це кунг-фу, це суто китайське слово. Це китайське слово, це складний іероглів. Колись він означав у старокитайській мові, він означав вільний час. Тобто той час, який людина може присвячувати чомусь, ну, сьогодні можна сказати, духовному. Людина, коли не їсть, не спить і не заробляє на те, що було де спати і що їсти. Mm-hmm. Тобто це була, може, якась каліграфія, чи люди займались музикою, чи люди присвячували те, чому їм хотілося себе присвячувати і до чого мали хист. Потім кунг-фу трансформувалось у поняття високого рівня. Якщо у вас гарна програма і є багато глядачів, ваш режисер має високе кунг-фу. Чи просто має кунг-фу. Кунг-фу може просто бути, а може бути високим кунг-фу. Це ступінь володіння людиною якимись якостями, доведення себе до іншого рівня. Ну, ось таким чином. Так. Настільки широке і масштабне так. значення цього слова. А сьогодні це як бойове мистецтво в Україні представлено? Це в усьому світі завдячено, до речі, фільмам за участю Брюса Лі, а також інших видатних майстрів, акторів. Це саме є кунг-фу, бойове мистецтво. Це термін, який ми можемо застосовувати до всіх бойових мистецтв Китаю взагалі, тому що там дуже багато людей, країна дуже-дуже велика. І вирішено було в якісь часи, у середні віки, там були різні назви. Юн Лі, Юн Цюань. Юн Лі – це відважний кулак. Юн Цюань – національна техніка. Кошу, зараз це кошу. От. Назвати просто одним словом кунг-фу. Тобто гарний рівень бойових мистецтв. Пані Людмила, а ви вірно володієте китайською? Чи ви так я по термінах орієнтуєтесь? Китайською. Я не вмію читати китайською, але розмовляю достатньо нормально. І свої заняття без термінології на китайській мові уявити собі неможливо. Справа в тім, що Лі Сяолун, він народився у Гонконгу. Тобто він в сім'ї американки та китайця. Так. Потім його біографія, ну, знаєте, вона була дуже цікава. І з його, умовно кажучи, руки, коли він потрапив в Америку, термін кунг-фу вже набув такої воїнського значення. Угу. Тому що зараз виходить так, що якщо кунг-фу і йде термін, який відносно до кунг-фу, там можна вже відзначати рівень кунг-фу. Низький, середній чи високий. Угу. Так, пан Микола у нас президент Європейської федерації, так. пані Людмила президент Національної федерації в Україні. Тому я хочу зараз якось порівняти з вами, наскільки розвинене оце кунг-фу в Україні, як бойове мистецтво, і от в Європі, на яких рівнях воно коливається? Ви знаєте, в Україні може навіть дуже високий рівень, тому що саме Україна, як країна, яка продукує такі, знаєте, дуже цікаві і духовні ідеї, саме ми були ініціаторами заснувати федерацію кунг-фу всесвітню, міжнародню, International Kung Fu Federation. З України пішла ініціатива. Тут є, приїхали та, ще та, багато та, країн і просто вирішили там створили. Там було питання в тим, що нам дуже було важко, перш за все, змінити свідомість наших китайських колег в тому, угу. що для них кунг-фу як матеріальне якесь значення ніякого не мало значення. Немало. І нам ми дуже багато сил приклали до того, щоб пояснити, що можна зробити так, щоб все-таки у китайському свідомості вклалося матеріальне віддзеркалення цього можливості це якимось чином популяризувати. Настільки у них це на духовному да, рівні. Так, ну виходить, що сам термін кунг-фу, він з двох іероглів і один від не може існувати від одного. Без тобто більше, вони, окремо. Якщо вони разом,
То вони разом. Це вже так. Це... А, власне, федерація європейська, яку ви сьогодні очолюєте, пане Миколо, вона вже пізніше, після всесвітньої, так? Вона виникла... Ні. Спочатку була всеукраїнська організація, був легалізований від спорту і отримав національне визначення в Україні, потім Європейська федерація, потім Міжнародна федерація. Це нормальна практика і це дуже добре. Зараз кунг-фу розвивається у багатьох європейських країнах. Ми у квітні 18-го року будемо проводити відкритий чемпіонат Європи з кунг-фу у Єревані, в Вірменії. Тобто там підписана угода між нами і Міністерством у справах спорту в Вірменії. Минулому році у Львові пройшов чемпіонат Європи, другий, і в 13-му році був у Ялті, в Україні. Тобто у нас є історія. Які результати показують українські спортсмени? Найкраще. В Китаї ми виграємо, тому що чемпіонати світу, починаючи з 12-го року по 15-й рік, всі ці роки поспіль наші спортсмени посідали чільні місця. Тут ще зважити треба на те, що Федерація кунг-фу України входить ще до складу міжнародних організацій, таких як Міжнародна федерація Тайцзичань, це знаходиться в Тайвані, Тайпей. І ми один раз на два роки виїжджаємо на чемпіонати світу з Тайцзичань. Це кулак великої межі, це дуже цікаво. Слухайте, такі якісь різновиди, я так розумію, розгалуження вже йдуть цього. Ні. Справа в тім, що, наприклад, в Україні кунг-фу має 5 розділів змагань. Це офіційно на державному рівні. І кожен цей рівень, кожен цей напрямок має своє життя. Дуже мало часу у нас залишається, але мені цікаво, з чого починається навчання кунг-фу як такого. Так, чи ви даєте переглянути своїм учням ці ж фільми? Ні, 4 роки починається. Починаючи, 4 роки виповнилось дитині, вона приходить до нас. Потім до 6 років це ігровий метод, тобто через ігри, через спеціальні методики. І з 7 років вже дитина починає займатися. Ми написали книжку дуже багато років тому, і ця методика запроваджена в деяких гімназіях навіть. І ще ця методика гарно дуже працює в нашій школі. От, в Київській школі. Так. В нас навіть є державні дитячо-юнацькі спортивні школи по всій країні. От я директор ДЮСШ «Сузір'я», до речі. От, і в нас є офіційний вид кунг-фу, і ще другий вид у нас в нашій школі – карате. Отже, можна спокійно прийти в ДЮСШ, дізнатися, чи там є... Але ми не беремо в ДЮСШ маленьких дітей. І ті з них, котрі в 7 років, показують нормальні результати, здобутки. Зараховуються до школи. Можуть бути і вже мають результати, але краще, коли вони вже є масові розряди, вони їх виконують, тоді можна зарахувати їх до школи. І ще одна ремарка невелика. Кунг-фу можуть займатися всі. Починаючи з 4 років і до безвікового ліміту там. Немає, бо є багато напрямків, є багато стилів, є багато можливостей. І будь-яка людина в будь-якому стані може займатися, і це буде дуже корисно для всіх. Це саме дуже привабливо. З будь-якою фактурою, чи людина дуже велика, чи вона дуже маленька, це не має значення, можна підібрати і стиль, і методику. І ви бачите, що ми не дуже... такі вже зовсім юні, але в минулому році ми знов-таки виграли чемпіонат світу з тайчі. Вони називаються тайчі. І на 3 ми взяли, 8 золотих медалей. Ми виступали в багатьох видах програми, у нас було тільки 3, ще Костянтин Матулевський, і ми зібрали чимали здобуток. На 3, тому що Костянтин виступав у 6, Микола Анатолійович у 5, а я у 4 видах програми. І від 18 це найкращий приклад. От ви сидите у нашій студії, показуєте цей приклад телеглядачам, що дійсно з 4 років і далі, будь ласка, спробуйте. Можливо, це якраз те, що потрібно вашим дітям або вашим батькам, навіть те, що у вільний час можна займатися. Ми почали з вільного часу. Багато батьків, займаючись у нас, потім приводять дітей. У нас у січні змагання стоїшов серед батьків. Мами, папи, дядьки. Це у Києві буде змагання? Так, у нас будуть змагання, але тільки батьки. Це дуже цікаво. Можна завітати і подивитися. Ну, не тільки батьки, дідусів і бабусів ми теж допускаємо. Тобто сім'ї. Сім'ї можна, тих, хто в нас займається. І ще ми просто вирішили, що коли, знаєте, закінчуються свята, людям якось не дуже... трошки сумно, важко починати знов до наступних свят брати розгін. Ми вирішили стартувати. 20 січня стартувати. Ми проводимо. Стартувати, як закінчується вже водохреще. І починати новий рік з таким. А тепер вже треба ще підтягнутися. Згодна, чудова мотивація, тому якраз можете 20 січня завітати на ці змагання, подивитися, як сім'ї будуть брати участь і, можливо, знайти для себе якусь мотивацію. Я дякую вам за це. А якщо ні, будь ласка, на наш сайт.
Просто власне, можна його не запам'ятовувати, набрати Федерація кунг-фу України. Федерація кунг-фу України, сайт вам YouTube, у пошуку, все буде показано. І звертайтеся. Я нагадаю телеглядачам, що сьогодні я спілкувалася з президентом Національної федерації кунг-фу України, це пані Людмила Солодиліна, та з президентом Європейської федерації кунг-фу з Миколою Матулевським. Дякую вам за розмову.